Чим можна зупинити російські танки? Пушка «Тагила» може уничтожити любой танк, бронетехніку, живу силу противника і укріплені сооружения. А новейшая система управления огнем позволяет поражать цели и днем, и ночью, в любую погоду, с места и на ходу. Но главное, панорамный прицел с цифровым баллистическим вычислителем появился и у командира. Это позволило ему получать картинку кругового обзора и самостоятельно находить и уничтожать противника, который находится на близком расстоянии от танка. Также при стрельбе из пушки компьютер анализирует все внешние условия и просчитывает точную траекторию полета снаряда до мишени с учетом ветра, дождя или сильного снегопада. Танк «Тагил» обладает усовершенствованной 125-миллиметровой пушкой. Также пушка стреляет противотанковыми управляемыми ракетами, которые поразят цель на расстоянии до 5 километров. Также Т-90МС имеет две пулеметные установки калибром 7,62 мм. Это обеспечивает круговой обстрел живой силой противника. Новая система динамической защиты настолько эффективна, что ни одна известная на сегодняшний день противотанковая ракета не способна поразить танк в лобовой проекции. Также у Т-90МС есть дополнительный боекомплект, который находится снаружи корпуса. Раньше экипаж мог погибнуть от взрыва собственных снарядов. Теперь экипаж и сам танк надежно защищены даже в то время, когда находятся в засаде. Все это делает российский танк современным и способным наравне конкурировать с любыми мировыми аналогами. Чим можна зупинити російські танки? Ну, по-перше, звісно, той самий коктейль Молотова. Наприклад, хохма в тому, що всю російську техніку ми прекрасно знаємо. Це ж колишня радянська техніка, причому, скажімо, Т-84 і Т-80, наш український оплот, вони майже ідентичні. Просто в українській там багато електроніки вже української. Тому як зупиняти, знають всі. Причому в контакті, тобто і в контакті, ну, в соцмережах з'явилися статті військових аналітиків, як боротися з військовою, з російською військовою технікою по досвіду чеченської війни. Враховуючи те, що основні російські БТРи, а Донецьке групування, тобто там два групування стоять в Ростовській області, направлення на Донецьк і на Запоріжжя. Запорізьке, само собою, піде на Маріуполь. Близько 22 тисяч солдат, тобто півтори дивізії. Там в обох до 100 танків. І близько 600 бронетранспортерів. Ну, враховуючи, що деякі бронетранспортери навіть зібрані у нас в Маріуполі на Завмаші, зупинити їх, самі знаєте. Коктейль Молотова, гранати. Причому є прекрасно, у всіх майже є розпечатки цієї статті, де всі ці місця БТРів, танків російському уязвлені, які можна спокійно пробувати тим же гранатометом або навіть крупнокаліберним кулеметом можна. Два тижні тому я був перший раз на українсько-російському кордоні, 52 кілометри від мого Маріуполя, за пропозицією прес-служби Донецького прикордонного закону. Прес-службу там очолює підполковник Едуард Гончаренко. Ну, сказав, давай поїдемо, подивишся. Ну, і там спершу дали мені біноклі, бачив військову техніку. В лощинах вона скрита там, тобто коли їдеш, там траса Новоазовськ-Ростов,
через пункт, прикордонний пункт Новозовськ. Техніки начебто з дороги не видно, але там в балках стоять танки, стоять БТРи. І був позавчора, вони нікуди не ділися. В Маріуполі, починаючи з 1 числа до 18-го, тобто до кримських цих подій, референдуму, майже через 2-3 дні літали військові літаки, в тому числі і вранці, і в день. Причому в день літали військові вертольоти Мі-24. Ну там чітко подивилися в бінокль червоні зірки, ясно звідки. Ну потім наші не провокували, не стріляли. З прикордонниками російськими також через спокійно, ні, жодних конфліктів. Хоча, як ви пам'ятаєте, влітку був конфлікт з нашими рибалками. Прикордонники вбили 3 рибалок, одного там поранили. Тепер тихо, спокійно, начебто отак. Але доволі напружена обстановка. Ну чого, це російська весна так звана. До 1 лютого на 3 сайтах ми відслідкували 3 сайти російські, де набиралися добровольці для поїздки в так називаємо для підтримання конституційного порядку в восточних областях України. Поки не закрили кордон, тобто до 1 березня було в Маріуполі висадився десант, 6 автобусів, в Донецьку 9 автобусів. В основному це були Саратовська, Ростовська і Волгоградська області. В Харкові це Білорецька і Воронезька. Причому там чітко в цих соціальних мережах чітко було сказано лінки на координаторів цих акцій, російські мобільні номери, лінки на їх статуси в соціальних мережах, в Фейсбуці, в ВКонтакті, чи працювало чітко, спокійно. Ну і потім 2 тижні тому почалася так звана самооборона, котру сформували регіонали, ну конкретно це колишній черкаський губернатор Сергій Тулуп і колишній начальник Маріупольського міського управління міліції полковник Михайло Зун, загони самооборони, які блокували українські військові частини. Півтора тижні тому почалася зачистка вже. Міліція почала діяти жорстко, брали їх, заарештовували деяких зачинщиків, але потім відпускали. Ну, наприклад, одного Дмитра Кузьменка. Я бачив буквально перед від'їздом позавчора в супермаркеті. Спокійно. Причому цього Дмитра Кузьменка батько є заступником директора одного з градообразуючих підприємств Маріуполя, заводу «Азовмаш», який входить в імперію СКМ Ріната Ахметова. Хоча неофіційно, за моїми даними, то також через прес-центр Донецької облдержадміністрації Ринат Ахметов дав наказ своїм структурам не втручатися в проросійські мітинги. Але на місцях це ігнорується. Чи не знає, чи мені важко це розповісти. Чим можна зупинити російські танки?